Труба замість дощоприймача. Мешканці двох будинків на вулиці Криворізькій роками потерпають від підтоплень. Розповідають, 15 років тому тут оновили дорожнє покриття, а проливнівки забули. Врешті на дорозі утворилася западина, у ній після дощів стояла вода. Це тривало, поки працівники заводу не вирішили це питання, проклали трубу, яка і стала слугувати водовідводом. За словами головного інженера КП гідроспоруди, ця труба не на балансі установи, ба більше її поклали з порушенням усіх норм. Востаннє, розповідає інженер, що до цієї труби зверталися 2 роки тому. Тоді обстеження ділянки показало, що вирішити проблему малими витратами неможливо. Місце складне, що просто якимись малими діями питання не вирішується. Попробувати вертикальним плануванням питання вирішити, напевно, навіть не вийде. Тут тільки будівництво, що приймальні мережі. Взагалі тут нема магістральних колекторів, де можна було підключити, навіть побудувати і підключити. Тому що ближча мережа, це в нас вулиця Робоча знаходиться. Звертатися потрібно, проблема, я думаю, вирішиться.